Всім привіт, народ! Слава Україні! Хай привіт, Ігорчик! Сьогодні в нас розпаковка від Аграр Хантера. І не дарма Ігорчик коло мене, тому що Ігорчик – то є самий серйозний фан його каналу. Він кожного дня передивляється його відоси. Кожен раз і знову, так? Дивишся Хантера? Так? Дивимося, що тут є? Давай. Обережно на пальчики. Мені самому цікаво. Ну, я знаю, що тут є, звичайно, але цікаво мені, що як і до чого. Ну, я думаю, вам теж буде цікаво, тому що то є дуже важлива штука. В першу чергу для вас також, народ. Ну, ти що, як то все по-серйозному упаковано, ні, Ігорчику? То мені Миколай приніс, якщо що. Аж з самої Швейцарії воно їхало і таки все-таки доїхало. Так, Ігорчику? Так. Пакунки і пакунки. О-о-о! То не тільки то, що я думав. Швейцарський шоколад. Клас! Ух ти, дякую! То ще не все. Ще якісь. Вкусняшки. О, Саша, ми тобі дуже дякуємо. Нічого собі. Ну і саме основне на кінець. Нарешті я дожився до радіосистеми, мікрофону. Саша, до речі, розкажу, теж собі таку штуку купив. Ну він же похвалиться, я думаю, в себе, а тут розкажу я. Зараз я попробую теж легенько відкрити його. Я не бачу тут на відео нічого. Зараз нічого, тобі не обов'язково, бачите воно. Ну, просто собі для економії батареї. Ніби воно ось так мало би відкриватися, хоча не впевнений. Я, як правило, все з другого боку все відкриваю. Так, Ігорчику, обережно. О, нарешті можна буде відоси в полю знімати, не боячись. Ігорчику, почекай. Клас, народ. От радіосистема з одним приймачом і з двома мікрофонами. Це вже буде звук просто шик-блеск. Ну, як ви розумієте, сьогодні ми вже його тестувати не будемо. Завтра його тестувати теж не буду, тому що маю поїздку неблизеньку, а до кінця тижня обов'язково та річ протестую. Саша вже в себе тестував, казав ляльон, значить і в нас звук теж буде ляльон. Отака, народ, розпаковка, чекаємо огляду, чекаємо зміни якості звуку. Ну а наразі дякую за увагу, Ігорчику махай па-па. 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 Все.